цьому центрі зараз проживають 26 хлопчиків і дівчаток від 3 до 18 років. Та вихованців закладу набагато більше. За сприяння Ради оборони міста, ще на початку війни близько 40 дітей було евакуйовано до Австрії. Всім цим дітям необхідна підтримка міста і соціальний захист. На жаль, в житті ситуації бувають різні. От за півроку, перші 6 місяців цього року, було вилучено з родин, там, де було або жорстоке обращення, або там наркомани, алкоголіки, 18 дітей. Ще 104 дитини залишилось від батьківського піклування. Тому ми підтримуємо, вдосконалюємо роботу двох центрів в Кривому Розі, туди, коли ці діти йдуть, щоб їм тут було добре. Була нормальне виховання, нормальна їжа, нормальне піклування. Але дуже важливо, щоб дитина була в родині. Тому сперше, безумовно, робиться все, щоб діти пішли до родичів, щоб родичі їх взяли до себе жити. Якщо такого немає, тоді вже опікуни, усиновачі, працює ця програма. Для безпечного перебування дітей тут збудували сучасне укриття. Центр постійно оновлюється. Необхідне закуповують коштом міського бюджету. У колективі радіють щоразу, коли вдається знайти для дітей родину. А про щоденні радощі для вихованців турбуються педагоги і волонтери. На тої неділі ми 5 дітей віддали під опіку сестрі, 3 дитини, і 2 дитини віддали в прийомну родину. Але в цей же день вночі нам привезли нових 5 дітей. Там склалися неблагополучні обставини в сім'ї. Діти залишилися без батьківського піклування, нам їх привели. Тобто кількість дітей у нас постійно міняється. І ми з цими дітьми, які у нас знаходяться, працюють вихователі, психологи, музичний керівник. І зараз на даний час це літо. От, і хочеться, щоб літо дійсно було у дітей, це було свято. Тому практично кожен день у нас в закладі проходять якісь свята, які проходять або за рахунок благодійних волонтерів, або ми самі проводимо. На минулому тижні вихованці закладу побували у цирку в Дніпрі. Сьогодні у центрі представники благодійного фонду «Острівок дитинства». Улюблені і нові ігри, малювання, спортивні змагання – усе, аби діти весело провели час. Таких центрів реабілітації для дітей у нашому місті 2. Справа майбутнього – малий груповий будинок. Наразі триває його будівництво. Цей заклад буде максимально наближений до сімейних форм виховання. Там впроваджуватимуться патронатні родини, в яких діти зможуть перебувати у часи кризи в своїх біологічних сім'ях. Кожна дитина має право на турботу і любов. За таким принципом вибудовується робота в усіх соціальних дитячих закладах у місті. З початку війни об'єктивно зменшилась кількість бажаючих усиновити або удочерити. Але робота йде. З початку цього року 15 дітей вже було усиновлено та пішло в прийомні сім'ї. Створено 7 нових сімей прийомних. Можу сказати, що зараз у Кривому Розі працює 49 прийомних сімей. Працює 16 дитячих будинків сімейного типу. Плюс ще декілька ми прийняли дитячих будинків сімейного типу і прийомних сімей з Херсонщини та з Миколаєва. І намагаємося зробити, щоб їм було в Кривому Розі нормально. Кожна дитина повинна мати свою сім'ю. А на цьому етапі, поки підбираються батьки, ми робимо все, щоб дітям було добре. Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.